Яка, на вашу думку, найбільш знакова подія в історії України? Скасування кріпацтва, утворення УНР чи ухвалення Конституції? На сайті факти.com.ua спеціальний проєкт до Дня Незалежності. Ви можете обрати 5 подій, які докорінно змінили хід нашої історії від створення Київського князівства до теперішніх політичних, культурних та спортивних перемог. Серед сотні подій є і драматичні спалення Києва монголо-татарами, нинішня війна на Донбасі, анексія Криму. Список складали 30 істориків та експертів. Мета проєкту – показати, наскільки багата історія нашої держави. Кожна подія має опис та відео. Голосування триває 3 тижні, а результати опублікують 24 серпня. А поки серед лідерів – новітня історія. Революція Гідності, отримання Томаса та війна на Донбасі.